Спортсмени розминаються, артисти повторюють рухи, гості готуються до виступів. У понеділок перед Палацем спорту було шумно. Перші звуки марша і захід розпочався. Маленькі танцюристки та більш дорослі гімнастки виступали під пісню про загартовування. Співаки прославляли рідне місто. Влада промовляла напутні слова. Я всіх поздравляю з тим, що у нас возродилась спортивна життя, з тим, що перед нами стоїть ще дуже багато задач, які вирішити необхідно, але ми їх вирішуємо вместе. І найголовніше, ми бачимо результат. Це здорових, сильних і нормально розвитих дітей. На свято запросили призера Олімпіади 80 з волейболу Федіра Лощенова та членів збірної України з боксу Олександра Усіка, Олександра Гвоздіка, Аліну Шатернікову, Дениса Баринчика, Василя Ломаченка. Боксери вже побували з візитами у Вінниччині, Львівщині та Донеччині. Черга дійшла до Луганщини. Денис родом з Краснодону. Із Красним Лучем у нього пов'язані добрі спогади. Тут він брав участь у 5 змаганнях. И тут вперше став чемпионом области. Очень тепло встречают, то есть свое родное встречают. Мне очень нравится, и ребятам также по команде, они мне говорят, говорят, тут совсем другой регион, тут, говорит, люди по-другому относятся. Денис розповідає, що слава дістається нелегко. Щоб бути у формі, вони тренуються по 6 годин на добу, небагато часу приділяють на особисте життя, беруть участь у численних змаганнях. Столичні гості вважають, щоб дитина досягла успіхів, одного її бажання мало. Ще потрібна підтримка дорослих – і психологічна, і фінансова. А туди буде, я впевнена, приходити масово молодіж для того, щоб познати, що ж таке спорт. Кто-то будет заниматься просто для себя, для здоровья, для того, чтобы стать сильными, уверенными в себе, здоровыми. А кто-то поставит такие же высокие цели, как когда-то в юности было у наших ребят, у нашей лучшей олимпийской боксерской команды. Краснолуцькі спортсмени не менш працьовиті. Це вони показали під час боксерських двобоїв, у сутичках тхеквондистів, у виступах футболістів, волейболістів та гірьовиків. На святі були представлені усілякі види спорту, а свої вміння показали від мала до велика. І вихованці двох дитячих юнацьких шкіл, і футболісти Шахтаря. Олена Харій, Ольга Зоря та Ігор Мухін. Новини телекомпанія.